Знову смуток і біль. У скорботі рідні, близькі, друзі, бойові побратими та земляки. Сьогодні Мукачево навколішки прощалось із полеглим захисником Олександром Шином. Маємо сьогодні вже 532-й день, коли тривається повномасштабне вторгнення. І знаєте, сьогодні ми в черговий раз прощаємося із жителем нашої громади, захисником Олександром, який віддав своє життя то саме цінне, що він мав. Тому що, як каже Боже Слово, що немає більшої любові на ту, коли хтось віддає своє життя за своїх друзів. Олександр народився 9 лютого 1988 року в Мукачеві. Навчався в школі номер 2, після чого здобув освіту у професійно-технічному училищі. У серпні 2022 року пішов захищати Україну. Служив солдатом у військовій частині А-46-40. Наприкінці липня 2023 року отримав поранення та був прооперований. 3 серпня загинув у клінічному шпиталі у Києві. І знаєте, мені одразу пригадується слова нашого українського поета Василя Симоненка. У тому вірші, який він написав у 55-му році, це якраз що про всіх тих наших захисників і захисниць, де у тих словах є наступне, що живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. І це є правда. Олександр виборював життя для нас, щоб ми з вами жили у вільній, незалежній державі. І ми в це віримо, що з допомогою Бога, з Божою поміччю, з допомогою наших Збройних Сил України цей день не стане. А ми про нього будемо пам'ятати, про той його подвиг, який він зробив, віддавши своє життя за нас. У захисника залишилася мама, сестра та племінниця. Поховали героя на Алеї Слави Центрального кладовища. Та герої української землі не вмирають. Світла пам'ять про них буде жити вічно.